Запрацював перший на Закарпатті офіс для підтримки бізнесу, зроблено в Україні. Облаштували його в Ужгороді у приміщенні міської філії Закарпатського центру зайнятості. Презентували урочисто за участі підприємців краю. Дивно, що зараз такий важкий час воно розвивається, що є така можливість для людей, особливо тимчасово переміщених. Я думаю, це для них важливо, бо вони в новому місті і для них все нове. І такі місця тільки будуть давати поштовх далі розвивати бізнес, розвивати Україну. Перше – це інформація. Тобто, якщо я володію інформацією, розумію, як рухатися далі. І добре, що є таке місце, де можна звернутися, і тобі допоможуть, розкажуть, і ти можеш собі правильно вже організувати роботу, розуміти, що тебе чекає. І дуже добре, що є люди, які професіонали в своїй справі і відношені. Це дуже важливо. Тепер потрібно як ніколи, тому що підприємництво – це велика гра, у якій є ризики і грантові програми. Це як фори, які дають переваги на ринку і можливості підприємцям рухатися швидше, активніше, продуктивніше. Дуже важливо, що ця допомога може бути у нас тут на місці, тому що завжди є особливості ринку, особливості нашої області. І, звичайно, при консультаціях, при рекомендаціях це буде враховано. Тому і ми, підприємці, також дуже розраховуємо на відкриття даного офісу, що зможе нам полегшити роботу. Консультуватимуть та практично допомагатимуть закарпатським підприємцям у офісі фахівці. До нас дуже багато звертаються підприємців, і вони би хотіли отримувати консультації саме офлайн, на місці, куди вони можуть надійти, отримати не тільки інформацію про ті програми, які надає Державна служба зайнятості, а взагалі про всі гранти, про всі фінансові підтримки, допомогу, які реалізує наша держава для бізнесу краю. Отримання мікрогранту на створення або розвиток власної справи – це є потужна грантова програма для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, членів їх сімей. Тут вони можуть скористатися нею і отримати грант в розмірі до 1 мільйона. Дуже багато потужних компенсаційних програм. Відкриття офісів зроблено в Україні, у регіонах – це складова політики уряду з підтримки українських виробників. Наразі у пріоритеті держави – стимулювання виробництва, залучення інвестицій у реальний сектор та збільшення обсягів несировинного експорту. Обласна влада, обласна адміністрація, обласний бюджет також не буде залишатися осторонь даної програми. Ми найближчий тиждень плануємо запустити програму щодо допомоги бізнесу, який якраз буде користуватися програмою 579 «Виробляти в Україні». Мова йде про переробників. Ми плануємо за рахунок коштів обласного бюджету і коштів територіальних громад у співфінансуванні допомагати переробному підприємству, яке створить додаткові робочі місця, компенсувати суму кредиту. Таким чином підприємства на території області зможуть ще більш динамічно розвиватися. Основний меседж зроблено в Україні – змінити структуру економіки і наростити виробництво товарів з високою доданою вартістю. Необхідна. Вона сьогодні ще не має того кінцевого, скажімо так, забарвлення, кінцевих штрихів, які анонсовані. Вони мають бути розроблені буквально найближче декілька місяців, і тоді, вважаю, коли вона повноцінно запрацює, вона буде дуже потужним рушієм для того, щоб громадяни України купляли українське, таким чином стимулювали, повертали за рахунок сплаченої коштів за товар, повертаються у виді податків до бюджетів, таким чином держава буде хоче стимулювати і повертати кошти до відповідно до різних бюджетів. До слова, до 40% коштів повертається в бюджет податками та зборами при купівлі українських товарів. Програма «Зроблено в Україні» – це програма розвитку українських виробників. Це програма спрямована на те, щоб в Україні було вигідно виробляти, щоб вигідно було інвестувати в реальний сектор і вигідно було експортувати несировинні товари. Ось це є «Зроблено в Україні». Ця програма складається з ряду програм підтримки українських виробників і інвесторів для того, щоб їм легше і вигідніше було це робити. Розвиток вітчизняного
вітчизняного виробництва та підтримка українського бізнесу – вкрай необхідний фактор для посилення економічної самодостатності України. Про що ця програма? Це локалізація, тобто вимога місцевої складової в публічних закупівлях. Це програма компенсації для виробників, для українських аграріїв при купівлі сільськогосподарської техніки. Це гранти на розвиток переробної промисловості і дешеві кредити 5-7-9. Це послуги експортно-кредитного агентства, це індустріальні парки, це підтримка проєктів зі значними інвестиціями. Чим активніше закарпатські виробники будуть користуватися тими програмами, тим більше грошей залишиться саме в цьому регіоні і принесе користь громадам, місцевим громадянам і в цілому державі. 45 мільярдів гривень на цей рік заплановано на всі програми підтримки бізнесу з державного бюджету, каже Дмитро Киселевський. Це рекордна сума для України. На таку ж віддачу розраховує уряд від стимулювання у такий спосіб економіки.